В прямому ефірі «Тема дня» вітаю. За результатами дослідження Інституту соціальної та політичної психології, третина школярів стикаються із насильством однолітків у класах. І лише одиниці з них наважуються розповісти про цю проблему дорослим. Прикарпаття теж не є винятком. Булінг було зафіксовано у Івано-Франківській 13-й школі. Власне, що там відбулося, пропоную подивитися у наступному відео. За результатами анонімного інтернет-анкетування, більше половини школярів знайомі із визначенням булінг. І щонайменше 31% учнів піддавалися насильству. Гучним був випадок у 13-й школі Івано-Франківська, де школярі глузували з учня, а потім побили. Це відео розмістив у мережі юрист Української гельсінської спілки Олег Веремієнко. Один б'є, інший знімає. І все під час перерви безпосередньо у школі. Учні, які проходять повз, не реагують. Працівники ювенальної превенції розпочали перевірку щодо конфлікту між учнями. Наразі встановлені усі учасники події. З опікуном потерпілого проведено бесіду та роз'яснено їхнє право на звернення до поліції із відповідною заявою для притягнення винних та їхніх батьків до відповідальності. Моїми співрозмовниками сьогодні будуть практикуючий психолог Наталія Павлюк та методист міського департаменту освіти та науки Галина Семені. Вітаю вас. Добре. Пані Наталю, булінг – таке стало вже популярне слово, для когось ще зовсім нове, втім проблема дійсно неодноденна і суспільство вже її вирішує тривалий час. А можете розтлумачити це поняття слова «булінг»? Доброго дня ще раз. Ну, насправді, явище булінгу, воно є притаманне всім віковим і соціальним групам, і воно являє собою таке цькування, залякування, десь якісь образи, приниження. І справді, в підлітковому віці всі ці процеси дуже загострюються, тому ну, буває, що коли процес виходить з-під контролю, він може переходити до таких жорстоких, агресивних проявів, як фізичне насильство. Бо здебільшого це така словесна агресія, виражена в якихось таких, на перший погляд, невинних образах, звинуваченнях, цькуванні один одного підлітками. Пані Галино, от був випадок, так, такий неприємний випадок, складний випадок. Скажіть, а це поодинока річ в наших школах, чи про це вже почали говорити відвертіше? Доброго вечора. Сим, на жаль, ми бачили відео, яке не зовсім приємне, скажімо, для глядача, не тільки для глядача, а для в першу чергу для освітян міста, тому що це дуже прикрий і неприємний випадок, який стався одній із закладів міста Івано-Франківська. Цей випадок був трохи швидше, вже пройшов деякий час, і хочу наразі запевнити, що ця ситуація вирішена. Конфліктна ситуація наразі урегульована. Департамент освіти приймав в цьому активну участь, долучався до розгляду цієї ситуації, долучалися також і представники ювенальної превенції. Були залучені, звичайно, сюди і представники обидвох сторін, як зі сторони і потерпілого, так і зі сторони, звичайно, кривдника. Адміністрація закладу, тобто дуже багато людей, дорослих, адміністрацій були залучені в цю ситуацію, яка от мала, скажімо, такі неприємні наслідки, що виставили в мережу. На жаль, це зараз виставити в мережу, це є, ну, та якби для підлітків таке звичне явище, а для суспільства, звичайно, такі негативні наслідки мають місце. Як вирішується це питання? Це діти. Тобто тут ми не можемо говорити про якісь кримінальні провадження, про якісь такі речі, ну, принаймні, в цьому випадку. Так, як вирішується? Перемовини йдуть з батьками, з дітьми? Так, обов'язково.
В першу чергу повинні бути перемовини з батьками, з дітьми окрема розмова, з класом інша бесіда. Були проведені різноманітні заходи із кожним із представників цієї залученої ситуації. Була розібрана ситуація шкільною адміністрацією, були бесіди із батьками і опікуном, оскільки там фігурував опікун. Були проведені роботи із окремо з дітьми і жертвою, і кривдником. Ці діти, вони навчаються у восьмих класах, правда, у різних класах. Було проведено дослідження, опитування серед дітей одного і другого класу. Тобто ця ситуація з'ясовувалася з різних позицій і з різних сторін. Вислуховувалися всі сторони, які були долучені до цього інциденту. Інакше би ми не вийшли із конфліктної ситуації, тому що ми повинні почути всі сторони і їхні позиції. Хочу запевнити вас, що ця ситуація тримається зараз на контролі. Діти є під постійним психолого-педагогічним патронажем психологічної служби школи, і вони відвідують корекційні заняття, де, звичайно, психологи і соціальні педагоги їх навчають, як повинні поводитися толерантно і як повинні вирішувати конфліктні ситуації, якщо вони виникають. Яким чином? Мирним, звичайним шляхом. У школі існує така служба, як порозуміння. У кожній школі? Не в кожній школі, оскільки багато молодих працівників психологічної служби, які ще не мають таких навиків, але в більшості шкіл є школи порозуміння. Крім того, крім шкіл порозуміння, тобто коли вирішується ситуація мирним шляхом, шляхом медіації. У нас у Центрі практичної психології при департаменті освіти є творча група, яка працює, власне, над цим питанням. І цього року ця творча група представляла свій проект, свою програму протидії шкільному булінгу. Він був представлений на обласному рівні. Після обласного рівня наші тренери були залучені до цієї програми у всіх школах міста. Цю програму пройшли всі соціальні педагоги та практичні психологи шкіл міста. Вони отримали певні навички по роботі з дітьми, агресорами, кривдниками чи спостерігачами. У всіх школах міста потім працівники психологічної служби працювали із класними керівниками, батьками чи педагогами. Тому ця робота є на постійному контролі, і вона ведеться впродовж року, і далі буде продовжуватися. Якщо виникає будь-яка ситуація кризова, до психологів постійно звертаються, і класні керівники, і адміністрації. Звичайно, якщо це вже виходить десь за межі, не потрібно замовчувати, а вирішувати ситуацію спільними діями. Зрозуміло, дякую. Нагадую, до нашої розмови можуть долучитися всі охочі. Телефонуйте за номером прямої трансляції 067-550-2050. Також стежте за нами у соціальній мережі Facebook, там ми для вас працюємо наживо. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, чому у дітях накопичується ця агресія? Звідки воно береться? Ну, здавалося б, дитина, правда? А ось такі речі виникають іноді навіть жорстокіші. Звідки це береться? Ну, ви знаєте, це не є якась така, знаєте, акція раз і взялася агресія. Тобто це є результат якихось виховних впливів, можливо, якась ситуація в сім'ї. Тобто треба розглядати індивідуально, на загал, ну, немає такого. Наприклад, здебільшого, якщо розглядати причини виникнення цього явища, булінгу, та, то взагалі завжди в цьому процесі беруть участь три сторони – агресор, жертва і спостерігачі. Спостерігачі тимчасово можуть займати нейтральну позицію, але з часом вони приймають або позицію булера, агресора, і починають теж приймати участь в цьому, або, ну, боячись бути, здебільшого так і відбувається, тому що вони бояться ставати на захист жертви, оскільки самі можуть стати жертвою. Та? І, відповідно, серед причин, здебільшого, це однозначно первинно, оскільки сім'я є першим інститутом соціалізації, все звідти, а школа і дитячий садочок, якби ми цього не хотіли, є тільки каталізаторами, які підсилюються ті процеси, які мають якесь негативне явище в сім'ї. І, відповідно, це все загострюється в школі, і якщо є якісь нюанси, там невпевненість в собі, яка може
виражатися навпаки такою, знаєте, демонстративною поведінкою, і дитина може зверхньо, зухвало поводитися з іншими. Або навпаки, якщо дитина дуже замкнута, дуже тривожна, дуже така невпевнена в собі, вона може стати жертвою. Тобто всі ці явища, вони не виникають ні звідки. І якщо говорити про те, яким чином працювати з цим явищем, то однозначно дуже індивідуальний підхід. І з'ясовувати ситуацію, яка є в сім'ї, яка є десь, можливо, позашкільних якихось закладах, де спілкується дитина. І тобто там можемо говорити, що ця проблема в школу приходить ззовні? Ну, так, тому що дитина живе не тільки в школі. В школі вона перебуває більшу частину свого часу, але, як я вже сказала, там вона підсилюється, тому що це є таке місце, де найбільше, найжорстокіший булінг, він якраз, власне, в підлітковому віці. Оскільки це такий процес переключення на міжособистісне спілкування, і йде процес дуже сильного самоствердження дитини, формування її особистості, і вони випробовують різні методи. Оскільки, якщо немає сформованої такої достатньо культури вираження різних своїх бажань, потреб і так далі, то дитина може реагувати так агресивно і виникати такі явища. Тобто, якщо ми говоримо про самоствердження в підлітковому віці, так, то найпростіше такий банальний спосіб сказати, що я кращий, бо ти от якогось образити. Тобто, здебільшого воно так і відбувається. Скажіть, будь ласка, чи проводяться якісь спецтренінги безпосередньо з освітянами, з вчителями, щоб допомогти їм якось визначити в дитячому колективі цю проблему? Так, я про це говорила, що в основному психологи в школі. З вчителями? Власне, також, практичні психологи це проводять з освітянами, з класними керівниками, з вчителями, які належать до їхньої школи. Ці заняття відбуваються або впродовж року, у більшій мірі тоді, коли відбуваються канікули осінні чи зимові. І це практикується практичними психологами, соціальними педагогами. Якщо є запити від інших шкіл на такому міському рівні, також ми проводимо так загальні навчання. Дуже часто до школи міста запрошуються і інші представники різних громадських організацій. У школах ми тісно співпрацюємо, є така програма «Школа і поліція». Ви знаєте, що є проект «Шкільний офіцер поліції». Дуже часто вони перебувають в школах на запрошення чи класного керівника, чи соціального педагога, чи практичного психолога. Допомагають вирішувати ті ситуації і з метою просвітницької та профілактичної роботи щодо профілактики насилля чи інших негативних проявів, чи агресії. Так, звичайно, це проблема неодноденна, і агресія є і буде, її потрібно з нею правильно керувати, використовувати і контролювати цей рівень. Адже, якщо говорити за даними досліджень Всесвітньої організації здоров'я, то Україна займає за рівнем агресії четверте місце. Це серед дорослих чи дітей? Це серед дітей. Перше місце, звичайно, Росія. І кожен восьмий у нас в Україні колись був в ситуації булінгу. Це також за дослідженнями Українського інституту екстремізму. Є такий інститут, який займається цією проблемою, і є проект «Стоп шкільний терор». Це дуже добре, що в нашій країні це питання стоїть на такому високому рівні, адже його потрібно не замовчувати, потрібно цю проблему, якщо вона виникає, вирішувати і вирішувати спільно діями, щоб дитині було безпечне середовище. А закон про освіту говорить, що школа повинна гарантувати безпечне середовище, безпечне навчання для кожної дитини. І тому це важливо для нас, як освітян, для батьків, які посилають своїх дітей до школи, щоб їм там було зручно, комфортно. І особливо зараз в нас сучасний стан, в зв'язку з реформою освіти, в зв'язку з новою українською школою, є основним пріоритетом, це є дитиноцентризм, що є важливо, щоб у центрі була дитина з її проблемами, з її розвитком, з її запитами, з її здібностями.
Тому це дуже актуальна і важлива проблема, щоб такого у школах міста не виникало. Власне, в нас є відео, як місцеві полісмени долучилися до боротьби із цим негативним суспільним явищем. Пропонуємо його вашій увазі. Патрульні поліцейські Івано-Франківська зустрілись із учнями 8 А класу Івано-Франківської спеціалізованої школи номер 1. Вони обговорили з дітьми проблеми шкільного цькування, насильства та зневажань в інтернеті. Наша робота полягає в тому, щоб поспілкуватися з дітьми, намагатися запобігти такому явищу, пояснити дітям, наскільки це важко, наскільки це погано і що таке явище не повинно існувати в здоровому, нормальному суспільстві. Доволі часто звертаються і педагоги, просять допомоги, просять, щоб поспілкуватися з дітьми. Так само і батьки звертаються, і навіть самі учні досить часто просять допомоги, поради і поспілкуватися, власне, на цю тему. Діти схильні до таких речей, впливає зовнішнє середовище, телебачення, мережа інтернету. І саме в моєму класі проводиться неодноразово виховна година з працівниками поліції. Вони про це знають, ну, наші діти цим не займаються і, вважаю, надалі теж не будуть. Учениця 8 А класу Наталія розповідає, що всім школярам потрібно розповідати про свої проблеми дорослим. Особисто я таких ситуацій не спостерігала, але я знаю, що є такі ситуації в загальному, в нашому середовищі, бо то, що не може бути все так ідеально, як розказують різні різні лікарі, різні психологи. Це не може все так бути, бо тому що насправді це розповсюджена проблема. У рамках програми «Шкільний офіцер поліції» івано-франківські поліцейські проводять зустрічі із учнями всіх шкіл міста. Основними темами є шкідливі звички, правила дорожнього руху та булінг. Василь Скрипка, Андрій Шостикевич, ЮА Карпати. Тож ми почули, за словами правоохоронців, дітей явище поширене. І ми розуміємо, що оці конфлікти дуже часто є внутрішні у колективі дитячому. І не кожна дитина відважиться це розповісти дорослим. Пані Наталю, як достукатись до дитини? Як відчути, що щось не так? Як батькам, так і освітянам? Власне, це якраз і є такою великою проблемою. Чому? Тому що діти залишені самі на себе і не мають до кого звернутися за кваліфікованою допомогою. Але насправді проблема полягає в тому, що потрібно підтримувати і формувати рівень довіри до дитини. Якщо ми говоримо про батьків, ми вже говорили, що вони відіграють велику роль і в першу чергу до кого дитина має звернутися за допомогою, тобто це розповісти батькам. І дуже часто от в мене якраз є можливість така до батьків звернутися. Тобто, коли дитина говорить про цю проблему, є дуже кілька поширених помилок, якщо можна так сказати, які роблять батьки. Тобто вони, ну, одна із них. Тобто, не з'ясувавши до кінця, не проговоривши з дитиною спокійно, вони впадають в такі емоції. Я зараз піду і зразу хочу бігти в школу, рятувати ситуацію, розбиратися. Так от, перше, що потрібно дитині, це спокійно, без емоцій зайвих, її вислухати з впевненістю, що ми цю ситуацію з'ясуємо і розберемося. Це перше. Після того, коли з дитиною проговорять ці речі, тобто перше, треба з'ясувати, чи це часті прояви, чи це якийсь первинний прояв, не можна засуджувати дитину. Бо, наприклад, якщо ми говоримо, ну, елементарно, булінг буває, наприклад, і кібербулінг, ви знаєте. І, на жаль, з практики дуже часто перше, що роблять батьки, обмежують доступ до інтернету. Все, я тебе заберу, не будеш користуватися, і так ми проблему не вирішимо. Але це не вирішення проблеми, це тільки, ну, дитина, дивіться, вона і так жертва, так? Ми забираємо в неї те, ну, без чого сучасні діти, в принципі, не можуть. І тобто ми її ще караємо. Відповідно, наступного разу в дитини формується таке небажання, тому що батьки, ну, там, дорослі люди, скажімо, та, відкритись. Тому що замість того, щоб отримати допомогу, вони стикаються з ситуацією, коли їх ще й карають за те, що вони там спілкуються в мережі. Відповідно, тобто треба завжди дитину вислухати, проговорити, спокійно з'ясувати ситуацію. Якщо дійсно булінг такий, ну, неодноразовий, повторюється, і силами тільки домашніми, тобто яким формувати в дитини впевненість, проговорювати, як вона може виходити з цієї ситуації, як вона може відповідати, як вона може реагувати на ці. Тому що здебільшого проблема булінгу в тому, що жертва якраз не має достатньої психологічної стійкості протидіяти таким нападам. Тому що
якщо ця ситуація здебільшого буває без участі дорослих. Тобто це тільки в дитячому колективі. І там немає батьків, там немає вчителя, там немає нікого, хто може захистити. І зрештою, ставши спиною, відгородивши дитину від ситуації, ми не навчимо її захищатися, ми зробимо її слабшою, тому що вона знову ж таки буде невпевнена і розуміти, що без участі дорослих вона сама не може справитися з ситуацією. Тобто допомога дитині – це і вчити її вирішувати самостійно, протистояти. І відповідно, що дуже тяжко це робити самотужки, якщо немає розуміння, як саме. Тому треба звертатися з допомогою до кваліфікованих спеціалістів, які батькам звертатися. Батькам разом з дитиною. Так, тобто, якщо вони бачать, що не можуть самі вирішити цю ситуацію, але спокійно. Ще дуже часто є помилкою, що є юридично неправильно, так роблять. Дорослі не мають права без іншої сторони, без батьків, йти і говорити до дитини. Тому що це породжує навпаки ще більшу агресію, якщо ми говоримо про саме явище в суспільстві, так? Розширює конфлікт, і відповідно явище булінгу може підсилюватись цим. Тобто на наступний раз ситуація, коли дитина знову опиниться один на один з агресором, їй ще додадуть це. Ну, це в випадку, коли дитина сама і прийшла додому і повідомила батькам, що щось не так. Але проблема для дорослих – це те, що про такі випадки ми часто дізнаємося з інтернету, з новин. Тобто самі того не відуючи. Ні батьки, ні навіть в школі про це не знають. От діти зробили погано і ще й виклали це в інтернет. Всі про це дізналися. Скажіть, будь ласка, пані Галино, в Івано-Франківську ведеться якась статистика таких випадків? Скільки їх було, можливо, і чи часто до вас звертаються в департамент з такою проблемою? Можливо, анонімно, можливо, відверто, тобто, що в конкретній школі є така от проблема. Ну, я не можу сказати, що до нас звертаються часто з такими проблемами і що часто викладають такі відео в інтернеті. Напевно, що за останні роки таке відео було вперше, кричуще, неприємне, небезпечне, але на нього потрібно реагувати, тому що якщо ми будемо замовчувати, приховувати, то це явище буде вкорінюватися. Учні кажуть, що в принципі є така проблема. Тобто... Так, звичайно, є проблема, адже агресія, насильство було, є і буде. Тільки потрібно вміти правильно це сформувати в правильне русло, чи агресію дитячу. І перш за все, це діти повинні бути поінформованим про таке явище, і що воно собою несе, які негативні наслідки за цим можуть слідувати. До речі, якщо дивитися програму «Основ здоров'я», там є також навчання дітей, як поводитися у таких ситуаціях конфліктні, де навчають вчителі, також долучені до такого явища. Діти часто її переглядають? Є програму, якісь спостереження? Так. Програму вони навчаються на своїх уроках «Основ здоров'я», як поводитися. Тобто це шкільний предмет? Так, це шкільний предмет «Основи здоров'я», і він є в перших 9 класах, і там є відповідні теми для дітей початкової школи, для дітей основної школи, як відстояти себе, як спілкуватися з однолітками, як протистояти тиску однолітків, підліткові компанії, стоп-булінг, безпека спілкування в мережі інтернет. Це по всій Україні так, є предмет, тобто, які... Як бачите, це не тільки проблема психологічна, це не тільки про це говорять психологи, соціальні педагоги, це говорять і вчителі, це про це говориться і на класних годинах, на різних просвітницьких заходах, профілактичних заходах, тому що, на жаль, негативні прояви в поведінці є, і одним з негативних проявів це є агресія. Найбільше вона, як вже сказала пані Наталія, проявляється у підлітковому віці, де є певні суперечності віку, і тому дитина десь не може справитися своїми емоціями, своєю агресією, і процеси в неї збудження переважають над процесами гальмування. Але для цього є поряд дорослі, є поряд батьки, є поряд
вчителі, класні керівники, які повинні підтримати і допомогти дитині. Власне, підтримувати один одного, зібралися і вчити. Одні із учнів Тесмонаїцької школи, вони зняли спеціальний соціальний ролик, аби привернути увагу до булінгу. Прошу його вашій увазі. Усім привіт! Ми учні Тисмінської спеціалізованої школи. Розпочинаємо відео-челендж на тему антибулінг. Із проявами булінгу в Україні стикаються 8 з 10 дітей. Такі дані оприлюднили в Українському інституті дослідження екстремізму. У мене пропадає бажання ходити до школи через те, що з мене насміхаються. Я досить часто хочу плакати в школі. Я намагаюся бути зухвалою, щоб мене не чіпали. Я став більш замкнутим і тепер боюсь виходити з дому. Про мене постійно поширюють плітки. Я не можу доказати свою невинність. Це ранить мою душу. Одного разу я став жертвою фізичного насилля. Пам'ятайте, якщо дитина потрапила в ситуацію булінгу, вона не повинна залишатися одна. В першу чергу, це підтримка сім'ї, друзів або телефон довіри допоможуть вирішити проблему або звести наслідки до мінімуму. Але я знаю, самоповага до себе набагато важливіша за думки однокласників чи вчителів. Почніть займатися улюбленою справою. Так ви знайдете собі друзів, схожими за інтересами. Уникайте тих людей, які намагаються підірвати вашу віру в себе. Великі люди навпаки вселяють почуття, що ви можете стати великим. Запам'ятайте, у першу чергу ви особистість. Якщо повірите в себе та свої сили, ви зможете підкорити світ. Головне – віра в себе. Не бійтеся розповідати про свою проблему. Завжди знайдеться хоча б одна людина, яка захоче вам допомогти. Здатність дитини протидіяти сторонній агресії – це відповідальність як дитини, так і батьків. І цим не можна нехтувати. У кожної людини є право – любити іншого або не любити, поважати або не поважати. Але ні у кого немає права бити людину по обличчю, нехай навіть просто словесно. Отож, поради від учнів для учнів. Будемо сподіватися, що школярі будуть дослухатися, будуть звертати увагу більше на ось такі відеоматеріали. На цьому наш ефірний час вичерпано. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з Карпатами. На все добре.